Ворог почав масові наступальні дії на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, окупанти проводять штурм вже протягом 2 днів. Біля Авдіївки тривають запеклі бої. 2 дні тому ворог розпочав масовані наступальні дії за підтримки бронетехніки на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує авіацію, керовані авіабомби. За 2 доби 19 авіаударів. Навала триває. Наші воїни стійко тримають оборону. Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія», бригадний генерал. З нами на зв'язку Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації. Віталій, вітаємо вас. Вітаємо. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Героям слава. Що сьогодні відбувається за вашими спостереженнями довкола Авдіївки? Дійсно дуже гаряче. Пан командуючий, я думаю, що навіть цього не розказав, як воно є насправді, бо воно реально за сьогодні ще більше, ніж було вчора і позавчора. Дійсно, ворог поїхав технікою за декілька днів, хоч невеликих, але все-таки морозів, ґрунти трохи схватились, підмерзли, і техніка поїхала. В принципі, цього і чекали, розуміли наші командири, що так буде, готувались до цього, звичайно, і як наслідок вже десятки одиниць техніки за ці 2 доби, сьогодні 3-я доба, підбито, спалено на нашому напрямку. Ворог б'є. За добу в середньому від 30 до 40 масованих обстрілів по громаді. По позиціям там воно все сотнями рахується, в рази більше, звичайно. По авіабомбовим ударам по місту, за останній тиждень ми плюс-мінус бачимо ситуацію, десь 6-8 спостерігаємо. По лінії оборони, крім цих декілька напрямків, на яких вони застосовують сьогодні вже 3-й день техніку, по всій лінії оборони навколо міста штурмові дії піхотою. Тобто ці місні штурми, вони постійні і з дуже багатьох напрямків. Це не один, не три, не п'ять, і це цих напрямків їх там реально вже десятками. Вони малими групами по 5, 6, 8 до 10 людей. З дуже багатьох напрямків вони часто намагаються штурмувати, намагаються знайти шпаринку в лінії оборони. Дійсно. І це такий масовий навал має характер. Дякувати Збройним силам, тримають лінію оборони, відбувають ці атаки. За минулу добу там майже 50 штурмових дій. Це суто по нашому напрямку відбулося. Пане Віталію, маємо вже кілька таких потужних хвиль наступу росіян на Авдіївку від початку жовтня. От на вашу думку, чим ці хвилі відрізняються одна від попередньої? Чи змінюють росіяни тактику? Звичайно, змінюють. Перша хвиля, вона була така, знаєте, вони їхали як на парад технікою великою кількістю. І дуже зухвало, вони думали, що вони зараз тут просто заїдуть, проїдуться, не знаю, на що вони розраховували, що хлопці там побачать техніку і будуть тікати, чи, незрозуміло. Тобто, як наслідок, ми бачили, вже там сотні одиниць техніки було знищено в цій першій хвилі. Друга хвиля, вона відрізняється від першої тим, що вони розділили свої ці напрямки, і декілька колон йшло в різних напрямках. Не так, як вони великими йшли, а більш-меншими, але тим не менш їх було декілька тих колон. Ця третя хвиля, чи я не знаю, може це вже четверта хвиля, хто його знає, відверто кажучи, ми навіть вже і не знаємо, скільки тих хвиль було, але дуже довго ця третя хвиля, вона була такою, постійно нарощувалась кількості штурмових дій саме піхотою, без використання техніки, бо погодні мови не давали їм змоги. І десь вже, мабуть, тижня-півтора вже, ми вже розуміли, що це вже, нам здавалося, що це пік вже якихось там штурмових дій суто піхотою. Але ж вони все нарощували і кількість і напрямків, і кількість особового складу в своїх штурмових діях. Позавчора там поїхала техніка. Чи це продовження цього третьої хвилі, чи це вже четверта хвиля, хто його знає. Тактика міняється постійно. В цій третій хвилі ще, чим вона відрізняється від двох попередніх, тим, що вони додали
два основних напрямки своїх штурмових дій. Це не нові напрямки, вони були і раніше, але ж вони дуже рідко і дуже так малими групами намагались там іноді щось активнічати. Це з Донецька через Спартак на Авдіївку і з Ясиноватої через Промку, так звану нашу Авдіївську. То на цій третій хвилі ці напрямки вони дуже активно їх застосовують. Ну і плюс додали там з десятка-півтора цих таких напрямків більш-менш, там таких, де техніка не пройде, бо там скрізь залізна дорога, більше, скажімо так, штурмують піхотою. А скільки цивільних людей на сьогодні залишається у місті і чи проводиться їх евакуація у зв'язку з зростанням інтенсивності бойових дій? Евакуація не зупинялася, іноді ми її відміняли, до прикладу, позавчора ми її відмінили, бо дуже складні погодні умови були, ожеледь була дуже сильна у нас, і крім, звичайно, що небезпеки від обстрілів і FPV-дронів по дорозі, ну плюс ще і ця ожеледь додала. В середньому, ну от останніх пару тижнів, ми точно бачимо, що активність на евакуацію трохи впала. Люди їдуть 3, 4, 5, там, наприклад, сьогодні 7 людей виїхало, хоча там 3 тижні тому ще їхало до 20. Станом на сьогодні, от на зараз, на цю мить, 1242 людини залишається в місті. Пане Віталію, а як зараз виживають всі ті цивільні, що залишаються в Авдіївці? Яка наразі в місті гуманітарна ситуація? Чи вдається якимось чином провозити найелементарніше? Ну, на жаль, дорога в нас одна, логістика одна, іншої дороги в нас немає, тому цією дорогою, тією самою, по якій відбувається евакуація, по ній завозиться і вся гуманітарна допомога. Відповідно, так само 22 кілометри під обстрілами майже постійно і 7-8 останніх кілометрів перед Авдіївкою – це FPV-дрони, дуже активно останнім часом літають. А люди, ну, завозимо гуманітарну допомогу, звичайно, що не так по кількості, як це було раніше, до цього загострення взагалі на нашому напрямку від 10 жовтня, бо раніше ми в середньому десь 20-25 3-24 тонни в місяць завозили гуманітарної допомоги в місто, то от за останніх 3-4 тижні, ну, в середньому десь ми розуміємо, що ми в тиждень завозимо там до тонни, може трошки більше. Але є резерви. Резерви в місті є, ми їх накопичили з самого початку повномасштабної війни. Десь приблизно на 2,5-3 місяці є резерви в місті продуктів харчування, гігієни, медицини. Люди, звичайно, що в підвалах більшість з них знаходяться, в підвалах багатоповерхових будинків, які ще підвали, я маю на увазі, вцілілі, не будинки, бо немає жодного вцілілого будинку вже в нас в місті, але ж підвали більш-менш є, ну, скажімо так, вцілілі. Да? Це не означає, що вони там комфортні для проживання, бо будівлі все одно розбиті. Або в підвалах своїх приватних осель, або не своїх, але зайнятих вже, бо ми всі розуміємо, що в старій частині міста дуже багато, там майже 5 тисяч приватних домогосподарств, там десь літня кухня вціліла, там півбудинка вцілілого, і люди от приходять в якийсь будинок, якщо домовляються з господарями, вони в ці будинки заїжджають. Якщо ні, то просто заходять, заселяються, їм прилетіло, розбило, вони йдуть далі по вулиці, шукають ще вцілілу там чи літню кухню, чи підвал, і так люди, ну, ми це називаємо вже наша місцева, знаєте, ну, я не знаю навіть, як це сказати, місцева вже от така, ну, переселення народів, ми так жартома називаємо, бо переселення народів йде з центральної частини міста в стару частину міста, бо люди щось собі думають, що в старій частині міста набагато безпечніше, ніж в центральній, хоча стара частина міста набагато ближче саме до лінії фронту. Пане Віталію, а чи є кому лікувати мешканців Авдіївки і що робити, якщо, для прикладу, терміново потрібен якийсь медичний препарат, а його немає? Яким чином вирішуються ці питання? Два лікарі залишаються в місті, 4 медсестри. По всім групам ліків, які, в принципі, потребує лікарня, є резерви.
Щось такого специфічного, то звичайно, що його може не бути, хоча навіть інсуліни і ті в нас є. Вони зберігаються в належних умовах, так як має бути температурний режим, мається на увазі. Вмикаються генератори, є інсулінозалежні люди, на жаль, в місті. Тобто для них навіть все є. Якщо якісь там дуже-дуже сильно специфічні, то звичайно, що таких речей немає, то людям треба, звичайно, щоб виїжджати. А так, в цілому, ліки, які не за рецептом, а звичайні, да, які можна купити в аптеках, вони ще плюс, крім лікарні, роздаються на волонтерському пункті. Є в нас там дівчата, які провізори, працювали до війни повномасштабної в аптеці, то вони, ну, без рецепту дають людям, ну, якісь там від ОРВІ і так далі, і тому подібне, ліки. Ну, звичайно, що якщо щось серйозне або, не дай Боже, поранення у людей, в цивільних, то їх зразу завозять в лікарню, стабілізують і потім вивозимо в більш безпечні лікарні, більш безпечні громад Мирнограду, Покровську. На вашу думку, чи можна відновити Авдіївку на тому місці, де вона розташована нині, після того, як завершаться бої, порано чи пізно вони завершаться, чи це вже буде просто неможливо зробити через ту ступінь знищення, яка сьогодні є у місті? Звичайно, що відновити, мабуть, вже неможливо, а відбудувати заново це однозначно буде і треба буде робити. По-перше, що дуже багато містян, які зараз виїхали з міста, які навіть знаходяться десь за кордоном, дуже багато пишуть в приватних повідомленнях. Як тільки закінчиться війна, однозначно повернуться. Багато таких повідомлень на кшталт готові вирити собі землянку, жити і розбирати ці завали, відбудовувати місто. Головне питання, чи буде відновлюватися Авдіївський коксохім завод, і від цього буде залежить, яке буде в подальшому вже нове місто Авдіївка. Дуже дякуємо вам за інформацію. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що росіяни не те, що не зменшують, а навіть дещо нарощують інтенсивність штурмових дій, реалізуючи свій намір оточити місто. І попри це, в місті залишається понад 1200 цивільних до сьогоднішнього дня. Переважно більшість з них вже не має житла, тому просто шукає ті приміщення, ті будівлі, в яких можна заночувати кілька ночей для того, аби продовжувати очікувати, що рано чи пізно це пекло для них завершиться, але поки воно у самому розпалі.